Всі постійні комісії та президії обласної ради підтримали запропонований проект рішення. Зауважень до проекту рішення не було. Чи є необхідність надавати слово для інформації для найвищої Юрія Валентиновича, директора Департаменту економічного розвитку Чи є запитання? Прошу визначити. Чи є для виступу? Будь ласка, хто хоче виступити з цього приводу? Будь ласка, записуємось на виступ. Рішення Ради. Прошу голосувати.